Ми вирішили відбудувати Україну у сталий спосіб. Відбудова довоєнної України, економіки старого зразка, заснованої на викопному паливі, є немислимим. Розгортання відновлюваних джерел енергії – це про безпеку громадян, розвиток громад та енергетичну незалежність. Відновлювані джерела енергії – це будівельні блоки сучасної економіки. Допомагають залучати приватні інвестиції та позиціонують Україну поряд з її європейськими сусідами. Житомир зобов'язався повністю перейти на використання 100% ВДЄ до 2050 року. Ми долучаємося до інших громад у втіленні пілотних ВДЄ-проєктів для критичної інфраструктури. Відновлювані джерела енергії не лише більш екологічні в довгостроковій перспективі, вони зараз допомагають нам пережити війну. Такий перехід допоможе Україні стати сучасною європейською державою, йти в ногу з іншими країнами.